Якщо ми тут розглядаємо питання, як протидіяти цим злочинам, які зараз хвилею захлинули всю нашу країну, то Народний фронт буде голосувати і за один, і за другий законопроект. Не ламайте списи, хто з вас перший зареєстрував, хто другий. Треба боротися з цією проблемою. І досвід західних країн показує, що хімічна кастрація, вона після того, як вона застосовується, наприклад, в Великій Британії, рецидиви впали з 40 до 5%, у Німеччині до 3%. Можна сказати, під час однієї зустрічі на окрузі молода мама спитала мене: Максим Юрійович, а як ви будете реагувати на те, що в Україні зараз хвили злочини проти дітей сексуального характеру? Я сказав їй, щиро в очі дивлячись: знаєте, шановна, я зроблю все для того, щоб було скликано позачергову сесію, і ми дали свої підписи. Сьогодні ми тут повинні проголосувати, і вже проголосували перший законопроект, а зараз повинні проголосувати і другий законопроект. Я переконаний, можна проголосувати з техніко-юридичними правками для того, щоб допрацювати, і щоб це було комплексне вирішення цієї проблеми. Давайте не ділитися, хто перший, хто другий. Всі разом, єдиним фронтом, будемо виступати проти злочинів сексуального характеру, проти наших дітей. Але у всіх нас є діти, скоро будуть онуки, і ми повинні їх захищати.